Воловеччина – один із депресивних районів, де рівень безробіття сягає офіційно 3%. Яка ситуація насправді, поцікавимося у тамтешніх. Місцеві жителі кажуть, рівень безробіття насправді у Воловецькому районі набагато вищий. Приблизно 60% став. Ну, так як тут не те, що мала зарплата, може просто малі можливості. Процентів 60. Багато людей. Великий, високий рівень безробіття. Люди не мають чим зайнятися. Ну, хто займається трошки туризмом, хто якимось малим підприємництвом, але переважна більшість знаходиться за кордоном на заробітках. Чехія, Польща, Росія. Лише три такі основні країни, де можна щось заробити і ну, простіше всього поїхати, виїхати з країни. Дуже багато. А куди діватися? Є, бо немає грошей. Ціни великі. За газ повисили, за пенсію не повишають. Нічого неможливо прожити. Всі ціни дорого, все взагалі. Діти вчаться, платити їм треба, а нема за що платити їм. Навіть на продукти, ну, навіть пенсіонерка, я, наприклад, пенсіонерка, я щоб не жила з дітьми своїм, я б не прожила сама свою зарплату. Я маю пенсії 1500 гривень. Держлісгосп, газокомпресорна станція, залізниця, екологічний центр, заклади освіти, охорони здоров'я, культури, соцзахисту та приватний сектор, здебільшого деревообробні і туристичні фірми, на 26 населених пунктів Воловеччини, у яких проживає 25,5 тисяч чоловік, небагато підприємств, де працевлаштовані тутешні. Район депресивний. Бюджету утворюючих організацій мало. І зараз ви знаєте, що ще на районний бюджет лягли техпрацівники, що дуже негативно відобразиться. Залишається проблема з оплатою праці цим працівникам охорони здоров'я. Фактично їм вистачає десь на 8 місяців, на 7 в середньому місяці. Проблема з дитячими садками. Рівень оплати, а заробітна плата їм вистачає на 4 місяці. Офіційно щорічно з 13 тисяч працездатного населення району 3,5 тисячі людей виїжджають за кордон на заробітки. Ситуація із зайнятістю на Міжгірщині не краще. Люди працюють в основному на туристичних об'єктах, частково працевлаштовані в державній сфері і на лісопилках. Жителі села Пилипець та сусідніх населених пунктів зайняті в основному в туристичному бізнесі. Мально працюємо, туристів вже мало, мусню, погода така, не дуже вже. У найбільшому готелі Пилипця працевлаштовано місцевих приблизно 30 чоловік. Ще кілька десятків працює у приватних садибах. Деякі здають кімнати туристам, але всім бажаючим працювати робочих місць не вистачає. Люди працюють більш по Чехословакії, по Росії, а так виживають теж. На шипуті там приймають квартиранту. Людям робити? От бідуються, хазяйство держать собі такої невеличке, хто свині, хто кури, корови, вівці. На цьому газдують, помалу щось підробляють. І все, так, ну, їздимо на заробітки помаленьку. Куди вдасться, куди? За границю по Україні їздимо. Де як виходить? За границю, а де роблять? Всі. Нема тут у селі роботи. Нема. Пилипецький сільський голова підтвердив, безробітних майже половина працездатного населення. Кожна друга хата на заробітках або в Чехії, або в Російській Федерації. У зв'язку з тим, що це курортний район, саме Пилипець, Ростка, Подовець, тут трошки краще в цьому плані, що в свій період люди побудували великі хати. А зараз, коли я турист, то в цих же хатах переобладнали їх на зелені садиби. Перспективи вбачає у розвитку зеленого туризму. І тамтешні це розуміють. Тож активізувалися і лише за січень номерні знаки отримали 10 нових садиб. Єдина проблема – і туризм, і заробітки за кордоном – сезонні. Що цікаво, підприємство району тим часом скаржиться на кадровий голод. На заводах та фабриках дефіцит працівників робітничих професій. Тут чимало відкритих вакансій, констатує директор Міжгірського районного центру зайнятості. Можу виділити таких роботодавців, як товариство «Іролі», яке систематично приймає швачок на роботу, обробників виробів. Є Міжгірський лісокомбінат, котрому також періодично, я би сказав, навіть регулярно потрібні верстатники, потрібні складальники. І на даний момент ми працюємо в тому напрямку, щоб ці робочі місця укомплектовувати. Найбільші підприємства в районі – лісокомбінат та швейна фабрика.
Питання кадрів, кадровий голод – це на сьогодні, на жаль, як кажуть, питання майже по всій Україні. Зокрема, це робітничий потенціал кадрів, який на сьогодні, на жаль, дуже потрібний, зокрема, і в нашому районі. Оскільки підприємства знаходяться в районному центрі, то для жителів сільської місцевості така робота, вочевидь, не дуже підходить. Хоча фірми і пропонують довіз до роботи чи відшкодування транспортних витрат. Я можу говорити за минулий рік, тому що з нового року вже мінімально виросла, але того року від 3 тисяч, 3, 4, 5 тисяч, залежно від кваліфікації, роботодавці наші пропонували. До того ж, на Закарпатті розташовані компанії, корпорації зі світовим ім'ям, що пропонують роботу і безкоштовний довіз як з Воловеччини, так і з Міжгірщини в інші райони. Але й така робота не всім до душі. З іншого боку, для чого йти працювати, якщо можна сидіти вдома і отримувати соцвиплати? Привселюдно про це працівники держорганів не говорять, але не на камеру розповідають, що людям набагато легше оформити собі державну допомогу і займатися своїми справами. До прикладу, найпопулярніші соцвиплати з безробіття на біржі, опікунам, мало забезпеченим, багатодітним сім'ям, матерям-одиначкам. А ще додайте до цієї суми 20% так званих гірських надбавок. Загалом на прожиття вистачить. Тож поки Україна не навчиться контролювати, як і кому виплачувати державні гроші, громадяни цим вміло користуються.